Друзі, всім привіт! Витрата доволі цікавого автомобіля Volkswagen Golf All-Track, 150 кінських сил, 2-літровий турбодизель на механічній шестиступінчатій коробці передач, 17-го розміру колеса, оригінальна гума, ще комплект коліс в багажнику, дорога при мінус там майже 10 середнього значення візьмемо, зі Львова до Харкова. 1049 кілометрів. Автомобіль у Львові був замерз, його відморожували, виїхав зі Львова з повним баком. У Харкові я долив до повного баку також. За цей час було у мене 3 заправки. 15 у Рівному, 25 за Києвом, за Борисполем, точніше навіть, і 32 от зараз у Харкові вийшло. Бортовий показує за тривалий час 5,9 літри. А в мене вийшло 6,8 там з хвостиком, ну майже 6,9, тобто 1 літр не співпадіння. Єдине, що каже правду, так це з моменту запуску. Сьогодні під Борисполем, коли я виїхав, будь ласка, 6,3 літри, це вже більш-менш схоже на правду показує, але тут швидкість постійно була 120-130, а до цього моменту там прогрівання, довго сидів в автомобілі, коли він торохтів на холостому, морози, знову ж таки, 2 холодних запуски, таке неспівпадіння. Ну, отака витрата автомобільчика вийшла за таку поїздку, доволі таки тривалу, в суворих, я маю сказати, умовах і дорожніх, і температурних. У мене якраз намітилася дальня поїздка, тому зараз виїжджаємо за місто Харків, заправляємося до повного. Перший чекпоінт зробимо перед Києвом, подивимося, скільки автомобіль споживатиме пального порожній, без навантаження. На цій ділянці зі сталою швидкістю я планую їхати десь не більше 110 км на годину. По-перше, тому що це All-Track, на ньому ганяти невигідно по трасам. По-друге, тому що поїздка все-таки економна і за цим також треба слідкувати. Власне, погнали на заправку. Це, по суті, то не дуже важливо, але в нас влізло 25 літрів. Ну, погнали дивитись, наскільки вистачить тепер нам пального. Що важливо зафіксувати, так це остання регенерація була 71 кілометр тому і зараз 45% заповнення сажевого фільтра. Порахуємо, скільки ще регенерацій буде, якщо я їх не пропущу. Ну що, поїхали в дорогу. Ну що, я нарешті подолав одну із найтяжчих ділянок від Харкова. Це біля 65 кілометрів від дому, з ямами, з латками, з ремонтами. І тепер я можу їхати швидше. До цього я, якщо їхав 90, то це був подвиг, можна сказати. Зараз я планую, у мене дорога, в принципі, далі більш-менш отакого вигляду буде. Попереду ще Полтава. Планую їхати 110 км на годину, плюс-мінус, тому що у мене поки що не працює круїзи мультикермо. В дорозі я буду заїжджати до спеціально навчених людей, які мені це активують. І наступний етап поїздки я, скоріш за все, вже робитиму чітко на круїз-контролі. Ну, а зараз будемо на досвіді намагатися тримати сталу швидкість 110 км на годину. Після заправки ми проїхали вже біля 40 км. У нас в сажевику вже 58% заповнення, 120 км відстань від останньої регенерації. Власне, тепер у нас більш-менш спокійний темп, хоч і швидший, але немає ям, можемо їхати. Наступна зупиночка, наступний контроль на заправці у нас під Борисполем. Погнали! У нас тут перша регенерація, але що в цьому цікавого, вона почалася різко, бо отут було ще біля 77 чи 80% заповнення, а тут різко клац, вже 22, і проїхав я всього 200, там 208 кілометрів від початку. Щось подібне я вже бачив у своєму житті на подібному автомобілі, здається, у нас є проблемки не тільки з сажевим, а ще й з датчиками диференціального тиску.
Ну що ж, мені залишилось біля 50 кілометрів до наступної заправки, де хочеться заміряти все ж таки реальну витрату по бензоколонці до відстрілу. А я з вами хочу поділитися вже статистичною інформацією, яка мене дещо потішила. Бо попередній запис, коли я фіксував витрату пального у поїздці від Львова до Харкова, коли цей автомобіль приїхав з Німеччини, коли він там замерз, коли заметіль була, і я їхав дещо жвавіше, зараз я їду 110-115, іноді помічаю, що притиснув до 120, бо немає круїзу. А попередній раз я їхав практично постійно від Києва до Харкова зі швидкістю біля 130 км на годину. І тоді витрата склала щось біля 7 літрів, що мене реально налякало, а не здивувало. А зараз я бачу наступні речі. Дивіться, я проїхав десь 360 кілометрів від заправки, запас показує ще 650 кілометрів. Тут у нас 5,4 літри середня витрата при швидкості 93 км на годину середній. Повторюсь, постійно практично я їду десь отак, 110, трішки більше. І це дуже схоже на правду, адже в мене ще більше половини в Баку. І залишок прогнозований 650 кілометрів. Це мені подобається. Але є питання до регенерації. Вона часто запускається. От я чекаю другий раз, а пройшло всього-навсього 207 кілометрів. Вже скоро має бути, адже пише 64%. Зараз хочу відслідкувати, чи так само різко станеться перепад і стане 100% одразу регенерація, там щось за трішки 200 кілометрів. Ну, вже отака різниця, навіть при тому, що по регенераціям ситуація не змінилася, сажевий я не чіпав, але зроблено важливе, великий сервіс обслуговування, олива, фільтри по всьому автомобілю, подивились до форсунок, подивилися до системи рециркуляції, знову ж фільтри впускні замінено, фільтр оливи був такий аж дубовий. І це все могло також вплинути на, в принципі, витрату. Ну, власне, доїжджаю і подивимося, що там буде по колонці. Можна сказати, фінал першого етапу заміру. Я проїхав, от давайте, від заправки 412, від старту вранці 431 кілометр. Середню витрату бортовий показує 5,4 при середній швидкості 95 кілометрів на годину. По суті, більш-менш сталий рух. Перші там 60 десь кілометрів у мене були з ямами, тому там були гальмування, розгони. А далі стало швидкість от 110, 115, 120, якби я їхав. Ну, вийшов на середню 95, на неї будемо орієнтуватись. По суті, 4 години 22 хвилини і 413 кілометрів, повторюсь, я проїхав. Заїжджаємо так само на заправку ОККО і так само заливаємося дизелем до відстрілу. Не доливаємо там до горловини, до верха з гіркою не робимо. Нехай буде 50, подивимося, скільки влізе. Є. І у нас рівно 24 літри влізло на цю відстань. Крутяк. А тепер перевіряємо, чи бреше бортовий. Ділимо 24 літри, які влізли на 412 кілометрів. 5,8 витрата. А тут у нас вже навіть 5,3 з моменту заправки. Пів літри бреше, ну, але все рівно це менше навіть 6 літрів. От я залився, тепер 1000 кілометрів мені в такому режимі показує автомобіль. Їдемо далі, у мене аж до Львова поїздочка і потім назад. Важливо, також хочу уточнити по автомобілю, що у нас практично нічого не змінилося. У нас є колеса, такі, які були, 17 розмір, з такою ж самою гумою. Правда, у нас в ходовій змінилося 3 ступічних підчіпника. Можливо, ці краще обертаються, і через те автомобіль сам по собі їде ефективніше, по суті. Тиск в шинах 2,5 накачаний, тому що, по суті, відносно низький профіль, погані дороги. Ну і, по суті, все. І одна людина, плюс завантажений багажничок у мене тут речима. Десь так само, як минулий раз я їхав, в комплект коліс був. Тут у мене отаке завантаження. Колись я розповім, для чого воно таке і куди воно їде. Ну, власне, погнали далі. От у мене вже в Києві після в'їзду почалася регенерація. У нас вона почалася через 285 майже кілометрів. Краще, ніж попередній раз, але не ідеально. Далеко від ідеального. Бажано, щоб в такому темпі було хоча б
раза в два більша відстань, тоді витрата у нас буде менша, звісно ж. Ну, але як є, бачимо наявну проблему з сажовиком, що часто регенеруються, і що іноді значення стрибають раніше, ніж треба. Тому розуміємо, що треба з ним розбиратися. Проміжний підсумок, адже я ще не доїхав, трішки затримався по справам в Житомирі, зато тепер у мене працює мультикермо, і я вам можу показати статистику. Відпуску вранці сьогодні від дому я проїхав 918 кілометрів, середньою швидкістю 66 кілометрів на годину і середньою витратою 5,3 літри. Остання заправка перед Києвом, де такі параметри, 5,2 витрата, 485 кілометрів я проїхав. До речі, стрілочка ще трішки більше половини показує. Тобто, в принципі, майже 1000 кілометрів, як обіцяло, так і має воно на те піти. 9 годин я їхав доволі довго, ну там більше не їхав, там більше колупались в автомобілі з ввімкненим запалюванням. Ну, по суті, якось так. Завтра я хочу якраз перед Львовом підбити підсумок по витратам на всю відстань. Єдине, що я не скинув за тривалий період, тут буде... Ну, там 17 кілометрів, якби зайвих, але нехай врахуємо, то не суттєво у статистику. Ну, власне, лягаємо спати, завтра продовжимо. Ну що, 1007 кілометрів у мене вийшла подорож, я вже за декілька сот метрів від заправної станції, на якій хочу дозаправитися. Зранку у мене вийшла витрата 5,1, це від міста Броди до от якраз в'їзду в місто Львів. Давайте подивимося далі по параметрам. Від початку руху година 12, 90 кілометрів я проїхав, 75 середня швидкість. Ранок, фури, дощ на дворі і так далі. Знову око, знову заїжджаємо. І заливаємось до повного, до відстрілу і відслідковуємо, що в нас вийшло. Покажу від заправки. Від останньої заправки у нас виходить 575 кілометрів. Я проїхав, 56 середня швидкість, 5,2 витрата в мене вийшло. 400 залишок, тобто майже 1000 кілометрів прогнозовано автомобіль би проїхав. За тривалий період 1025 кілометрів, 5,4 витрата, 62 середня швидкість. Ага, от до відстрілу майже 34 літри. Хватить. Давайте тепер порахуємо. 34 ділимо на 575. Ну, 5,9 у мене виходить. Тобто в середньому десь на 0,5-0,6 літри прибріхує бортовий комп'ютер. Чи, можливо, різні умови дорожні, різна температура, знову ж таки, от зараз 2,5 градуси, об'єм рідини міняється, все ж таки, кількість, скільки її в бак влазить, теж міняється. Ну, якщо у нас від заправки було, не, вже від'їхав 5,2, здається, попередньо, ну, 5,8, 5,9. Нормальна, абсолютно, мені здається, для такого автомобіля витрата. Щоправда, є момент регенерації десь в середньому раз в 240, там 280 кілометрів на трасі при швидкості там 110-120. Це доволі часто при сталому темпі, спокійній їзді, ну, тому з цим треба буде розібратися і надай все буде добре. Власне, такий перший замір. Назад у мене буде повернення з доволі суттєвим навантаженням на хвості автомобіля. Замірюю ще й до Харкова, але то вже в іншій серії. Ну що ж, друзі, отака різниця по витраті. Отак вона змінюється, якщо автомобілю провести нормальне якісне обслуговування, забрати нюанси наявні, які в нього є, які, звісно, на цей параметр дуже суттєво впливають. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, свої думки, коментарі, прогнози стосовно того, як зміниться витрата після очистки сажевого фільтра і вирішення проблем з ним, також залишайте внизу, як думаєте, наскільки реально може зменшитись витрата. А я, в свою чергу, проведу подібний замір, але дещо пізніше. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Руки зайняті, прикриваю картузом камеру.